20 тисяч боржників, кожен п'ятий з яких – злісний неплатник. У першому півріччі державні виконавці стягнули майже 150 мільйонів аліментів. До цього ще варто додати реалізацію арештованого майна на суму у 15 мільйонів гривень. Це ряд об'єктів нерухомого майна, і житлова нерухомість, і об'єкти іншого, скажімо так, нерухомого майна. Ряд транспортних засобів, також реалізовувалось інше рухоме майно. Обладнання, побутові речі. За перше півріччя поточного року юстиція області зареєструвала майже 400 об'єднань-формувань. Працюють правники і зі скаргами та зверненнями громадян. Більшість по реєстрації юридичних та фізичних осіб. Зараз, на жаль, в наш час дуже часто відбуваються рейдерські захоплення. Тому це найбільша проблематика зараз в нашій роботі. Ми намагаємось надавати правову допомогу заявникам. За півроку роботи юстиція зареєструвала майже 20 тисяч актових записів цивільного стану. Серед цих записів 5 тисяч народжень. Смертність перевищує народжуваність у понад 2 рази. Єдині міста в області, де природній приріст – Додатній, Хмельницький та Нетішин. Окрім цього, за перше півріччя правники зафіксували понад 2,5 тисячі шлюбів. На жаль, цього року менше шлюбів порівняно з аналогічним періодом минулого року. Серед цих шлюбів було зареєстровано 266 в рамках пілотного проєкту Міністерства юстиції «Шлюб за добу». Серед них було 80 шлюбів з іноземними громадянами. А ще цього року юстиція області започаткувала проект «Мама має право». Спершу його впровадили у пологових будинках Хмельницького, згодом у Старокостянтинові та Кам'янець-Подільському. Не всі батьки знають, що свідоцтво про народження дитини можна оформити одразу в пологовому будинку. Не всі знають про проект «Муніципальна няня». Ми видали таку невеличку книжечку, де є 10 питань, на них дано 10 відповідей. У перспективі, кажуть у юстиції, проект «Мама має право» діятиме у кожному перинатальному області. А про результати його впровадження правники розкажуть вже на річній колегії. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини.